У Києві продовжують орудувати крадії кольорового металу. Цього разу вони поцупили меморіальну дошку виданому українському актору та режисеру Івану Миколайчуку. Пам'ятний знак прикрашав стіну будинку по вулиці Миколайчука 5. Аж зараз про його зникнення повідомив голова спілки кінематографістів України Сергій Тримбач. З коментарів під його дописом у Фейсбук пишуть, що дошку викрали ще кілька тижнів тому. Однак розголосу уникали, аби не нашкодити здоров'ю матері Івана Миколайчука Катери зараз же у планах спілки кінематографістів найшвидше виготовити новий меморіальний знак. Цього разу вже не металевий.